Еліна Світоліна встановила черговий особистий рекорд. Українська тенісистка обіграла американку Медісон Кіз в 1/8 фіналу US Open і вперше в своїй кар'єрі вийшла в чвертьфінал турніру. Тепер Світоліна побореться за вихід у півфінал з британкою Ганною Конте. Матч для нашої спортсменки виявився не надто легким. Однак саме Світоліні в кожному з сетів вдалося реалізувати по одному брейкпойнту. Загалом вона стала третьою українкою, яка зіграє у чвертьфіналі відкритого чемпіонату США. Вперше до цієї стадії турніру дійшла в 2009 році Катерина Бондаренко. А в минулому сезоні чвертьфіналісткою стала Леся Цуренко. Чи вдасться Еліні Світоліні пробитись до півфіналу, стане відомо вже завтра, 3 вересня.